Новий рік не за горами, тож в санаторії «Квітка полонини» вже триває активна підготовка до свят. Зали вже прикрашені гірляндами та іншими новорічними атрибутами. Ну а головне святкування заплановане саме на новорічну ніч. Цього року тут планують організувати дві розважальні програми. Одна з локацій буде просто небо з традиційними смаколиками та цікавою розважальною програмою. Буде козацький стіл, верніше гуцульський. Будуть цікаві ведучі, буде багато музики, багато яскравих вражень, багато салютів. Допоможе нам в цьому наші партнери, наші друзі, івент-тайм. Також буде в нас запланована програма, поки що плануємо в залі, для тих гостей, які не хочуть зустрічати Новий рік на відкритому повітрі. Окрім того, відпочивальників чекають майстер-класи, розіграші призів та особливі новорічні привітання. Родзинкою нашої новорічної ночі є розіграш головних призів. Найцінніший приз – це новорічна путівка на відпочинок. Також є багато цікавих призів, які пов'язані з проживанням в нашому санаторії. І плануємо розіграти кілька цікавих закарпатських локальних брендів. Не забувають тут тішити відпочивальників і приємними знижками. Діють вони і для постійних клієнтів, і для тих, хто під час відпочинку святкуватиме свій день народження. Ну і, звичайно, є тут і зимові знижки. На сьогоднішній день ми пропонуємо нашим клієнтам зимові знижки. Вони мають розмір 30% від вартості путівки. Це санаторій «Квітка полонини» дарує таку зимову знижечку для наших клієнтів. Будемо сподіватися, що в цьому році буде гарний сніг. Ми заключили договір із поряд організаціями, які мають гірнолижні витяги, і наші клієнти так само будуть користуватися знижками на гірнолижних витягах. Любителям активного відпочинку також буде чим зайнятися. Зовсім поруч з санаторієм діє гірськолижний витяг. Туди буде організований безкоштовний довіз. Цього року в нас з'явилися нові друзі, нові партнери. Кожен, хто приїжджає в наш санаторій відпочивати, гарантовано отримає сніг. Адже цього року ми працюємо з курортом «Полянські», які надають знижки на катання, на прокат інвентарю для катання нашим клієнтам. І також ми будемо відвозити всіх наших гостей до цього лижного курорту безкоштовно. Звичайно, подбали санаторії про заходи безпеки у період пандемії. Ну а саме святкування Нового року, як обіцяють організатори, буде яскравим та колоритним.